Від ідеї до її втілення – один крок. Кілька місяців тому учні 15-ї школи «Красного Луча» були пересічними слухачами радіо. Тепер мають власне – п'ятнашку. Здравствуйте, дорогі радіослухачі. З вами Мазуров Дмитрій і в ефірі новості «П'ятнашки». Свіжі новини, репортажі, музичні хвилинки. Радіодіти не обмежили фантазію, вигадуючи рубрики. За програмним наповненням шкільне радіо нічим не поступається дорослому. Музикальний день, день в історії, дитячий день, там сказка, лож. В общем, буде багато цікавого. Ну, на даний момент, я думаю, ми багато чого вже зробили, багато чому навчились. Вони ще вчаться радійній майстерності, набираються досвіду професіоналів радіо «Пульс» і водночас вже готують собі заміну серед учнів молодших класів. Останні поки що лише мріють про власні радіопередачі. Про музику создала би, як називати, я ще не придумала би, але про музику хотіла, про різних півців, півіць. Своє перше інтерв'ю юні радисти взяли прямо зі сцени в ініціатора створення «П'ятнашки» депутата Луганської облради Родіона Мірошника. Время от времени мы будем сюда присылать специалистов, которые будут работать с ребятами, то есть смотреть на то, что они сделали, корректировать, для того, чтобы выйти уже на тот уровень, когда это будут достойные проекты, которые, в общем-то, можно выпустить уже в интернет, которые мы сможем взять какие-то из программ, можем для собственного вещания, вот на радио «Пульс», а дальше Бог его знает, куда выведет. За словами Родіона Мірошника, перша ластівка шкільного радіоруху стартувала впевнено, і 15-та школа «Красного Луча» 100% стане кузнею радійних кадрів Луганщини України. Тетяна Котова, Олексій Мовсесян, «Події».